треба на п'ятому будинку відремонтувати частину м'якої крівлі, на 11-му будинку Курятовича тамбурі замінити, відремонтувати освітлення, на кладовищі забезпечити копчиків могил спецодягом, звернути увагу на крадіжки люків і ливнеприймачів. Вже готуються заходи по виконанню цих зауважень, і через 3 місяці підприємство буде доповідати про виконання чи невиконання цих зауважень, але я запевняю, що вони будуть ці зауваження виконані і не через 3 місяці, а раніше. На сьогоднішній день ще ні одної копійки до нас не надійшло. Але по наших пропозиціях кошти будуть направлені, що будуть виділені. Це частина коштів буде на компенсацію різниці в тарифах, бо сьогодні тарифи не відповідають фактичним витратам. Частина коштів буде використана на придбання техніки і насосного обладнання на свердловини для подачі питної води. Частина коштів буде використана на заміну вузлів, так би мовити, водопостачання у люках. Це засувки, і що пов'язано вже разом із тою засувкою. Що у нас сьогодні так стоїть питання, якщо десь є аварійна ситуація, то треба півміста відключати від води, не зважаючи там чи на 1 годину, чи на 4 години, але треба відключати місто. Хочемо це трошки покращити в цих питаннях.